Лише зараз вдалося зібрати кошти на перекриття даху в родині пана Івана. Це гроші немалі, каже чоловік, та на обіцяну державу допомогу постраждалим від градобію і не розраховує. Якщо свою роботу нарахувати, то около 30 тисяч на таку лише хату, а на більшу, то більше. Як і решта односельців, чоловік отримав допомогу у розмірі 1000 гривень. 500 – з області, ще 500 – сільського бюджету. Та це смішні гроші, кажуть жителі Текова. Вистачить їх, хіба не перекриття даху поліетиленовою плівкою. Хата не покрита, ще нема з чого. Пенсія 1000 за 42 роки стажу, 1300. 1000 дали. От і живімо, як хочемо, криємо, чим хочемо. Хто може, хто робить, люди мають гроші та перекрили. Будемо якось латати. Будемо латати. Я кажу, така пленка. Як колесо, коли на велосипед ліплять. Треба почистити, потім бензином промити, пленкою приліпити і типа фена гарячим воздухом присушити. Частина селян самотужки відновлюють дахи, а комусь і за кілька років не зібрати потрібну суму. Кому має гроші, та відновлювали. Ну, а що робити? Так люди не можуть чекати, коли оприділиться держава, ні, ось дадуть кошти на... Так казали, що типа, стихійне лихо, та що типа, держава щось дасть, бо... Доки держава дасть, то хижа впаде доти. Люди досі згадують ту нищівну стихію. Кажуть, тоді всі дахи, вкриті черепицею, були понищені на нівець. Знищив град і весь врожай. На той час все побило. Помідори, картошку, кукурузу, все, що було, все побило. Тож було так, знаєте, що не лишалося взагалі нічого. То тепер уже що обновилося, то помідори поновилися, цибулю взагалі побило, ну... Вщень, коротше, нічого немає, вона почала гнити. Але такої, що поновилося, то вже можна мало зібрати, а друге нема нічого. Тим часом 31 серпня 2016 року Кабінет міністрів України ухвалив рішення виділити кошти у сумі 22,5 мільйони гривень для ліквідації наслідків стихійного лиха на Закарпатті, яке сталося у червні 2016 року. Їх спрямують з резервного фонду державного бюджету Закарпатської облдержадміністрації. Тож на яку суму допомоги варто розраховувати людям, поки невідомо. Адже розподіл коштів та відповідні бюрократичні процедури ще попереду. Та чи компенсують ці гроші збитки, поки невідомо.